І ще одна позитивна новина. Цьогоріч у Тернополі вже вдруге зацвіли каштани. Фахівці стверджують, що таке явище є зовсім не аномальним, а звичним природним процесом. Подробиці дізнавалася Марта Журавель. З точки зору екології, цвітіння каштанів вдруге є нормальним явищем, пов'язаним зі зміною температури у вересні в порівнянні з минулими роками. Вчені стверджують, що це жодним чином не викликано забрудненням, токсикологією чи радіаційними факторами. У зв'язку зі світовим процесом глобального потепління на 2,1 градуса відбулися зміни кліматичних потоків, які відчутні і в Україні. Зокрема, зміна циклонної діяльності клімату позначилася і на циклах рослин. Чим більша температура, тим скоріше відбувається процес вегетації і відтворення потомства тварин, вегетації у рослин і плодоношення. Тому ми останніх років 10 спостерігаємо явище так званого повторного чи вторинного цвітіння багатьох рослин. Коли рослина прийшла, набрала температуру, цю суму температур, прийшла повну вегетацію, закінчився її нормальний вегетаційний період, і вона має впадати в зимовий спокій. Але далі тепло, далі волого, і фактично генетичний потенціал рослин відчуває впливи зовнішнього середовища. Таким чином, стверджують фахівці, слід думати про заміну дерев одного виду на інший, пристосований. До прикладу, звичну для нашого регіону північну сосну замінити на кримську. У відділі благоустрою та екології міської ради називають інші причини цвітіння. Зокрема, це ламання гілок, пошкодження листя та шкідники. Наприклад, такий паразит, як мінуюча міль, уражає каштанове листя, в результаті чого воно опадає. Уражені листки, звичайно, що сприяють і захворюванню дерева рослини в цілому. І така рослина, яка є уражена каштановою, ці рослини, які уражені каштановою міллю, вони з настанням сприятливих погодних умов восени намагаються відновити фотосинтез для того, щоб покращити свою життєдіяльність. І внаслідок цього, як правило, виснажуються ще більше, і це з часом призводить навіть до загибелі рослин. В рамках проведення заходів з озеленення міста одним із кроків влади є висадження стійкого виду бріокаштану, який вже успішно прижився в Тернополі.